Привіт, малята, прекрасні хлопчики і дівчатка! Вітаю на сторінці, де можна творити і витворяти, а саме малювати те, чого бажає ваша фантастична душа. Тож сьогодні буде казковий лев, зібраний із квіток, пуп'янок, травинок та зернинок. Розпочніть замальовку з великого кола – це голова і грива. Та маленьке коло – це задня частина тваринки. Потім плавними лініями поєднайте та придайте впізнаного силуету. Велике коло ділимо на сегменти. Також можете закомпонувати ще пташку або декілька пташок. Тож тепер робимо теплим кольором підкладку на тулубі, голові і лапках. По бажанню можна зробити відбитки мазків зернятка, тим самим виділивши сегменти або ж зробивши квітку однакової по колу. Я пропоную всередині квітки зробити жовтий або темно-жовтий з оранжевим мазок пальцем. А чи знали ви, що лев – це великий кіт з довгою пишною гривою? А точніше, хижий звір родини котячих. Вага такого котика 150-240 кілограмів. Його називають царем звірів. Насправді, все дуже легко і невимушено, коли до малювання відноситися з цікавістю та не боятися експериментувати. Тож сміливо переходимо до перехідного мазка. Лева вирішила зробити в зелених відтінках, в кольорах весни, яку ми так з вами чекаємо. Тому використовуємо світлі, яскраві, насичені кольори свіжої, зеленої, молодої весни. Обов'язково використовуйте жовтий колір, він збагатить наші кольори, надасть сонячного сяйва. Чередуйте кольори зелені і голубий, зелений і світлий, зелений і темний. Наповнюйте роботу різними відтінками, тим самим вона буде багатшою і красивішою.
щоб нашого левчика зробіть квітчастим, можна одним кольором, використовуючи пензлик кошачка, вправно ним попрацювати. І накрутити квіток з листочками, вусиків, травинок і ягідок.